Добрий день, мої шановні друзі! Сьогодні я буду розписувати чайник. По-перше, ви заходите до магазину і купуєте ось такий керамічний чайник. На першому етапі нам потрібно зробити маніпуляції з розчинником для фарб. Ми беремо зараз розчинник і обробляю поверхню ось таким чином. Таким чином прибираємо зайві якісь хімічні речовини, які нам не потрібні для фарбування. Все для того, щоб наша фарба була покладена рівненько і гарненько. Я беру олівець, звичайний олівець, і буду малювати все, що мені заманеться на цьому чайнику. Я хочу намалювати ось тут квіточки. І ось таким чином я собі позначаю цю. Тепер у мене буде тут метелик. І ось цей метелик в мене поки позначається ось таким чином. Тепер я беру фарбу і тепер я наношу цю фарбу, цю рідину на губку. Звичайну губку, яку ви можете розрізати тією, якою миємо посуд. І ось таким чином я набираю, бачите, набираю рідину. І ось тепер я взяла кришечку і ось таким чином наношу фарбу. Ось що в мене вийшло. Ми відкладаємо нашу кришечку. Ось таким чином я зараз наношу фарбу. Але подивіться, будь ласка, я оминаю ті фрагменти, які ми з вами вже намалювали, визначили, задля того, щоб потім нанести тоді наші квіточки. Ось подивіться, що в нас вийшло. Бачите, окремі фрагменти не зафарбовані. І зараз я буду намічати, що ми будемо малювати. У мене будуть такі квіти, отака серединка, і зараз я буду малювати елементи цих квітів. І в мене вийшла ось така композиція. Малюємо метелика. Ось такий метелик в мене вийшов. Бачите? І тепер я беру наші фарби. Я ще раз хочу наголосити, що я фарби розкриваю, але малюю і розводжу в кришечках. Це, по-перше, менше фарби йде, а по-друге, вона не тече. Беремо кісточку. Я ще обов'язково кладу біля себе серветку. Чому? Тому що промикнути кісточку, щоб зайва рідина пішла, це теж необхідно. Я набираю фарбу і тепер в кришечку. Ось таким чином я її розвожу. А на палітрі, якщо мені знадобиться якийсь інший відтінок, я буду додавати чи білу фарбу, чи якусь іншу. І тепер я покриваю ось таким чином. Я наношу фарбу, ще раз кажу, за тими малюнками, які я вже нанесла попереднім. Ось бачите, в мене три квіточки такого червоного кольору, але там є ще квіточки, і я хочу спробувати зараз зробити їх іншого кольору. Бачите, я нанесла червону фарбу ось таким чином. Так. Я беру інший пензлик, я набираю і змішую зараз, ну, як у палітрі, у звичайній палітрі, так, і я роблю ось таким чином, і в мене виходить інший відтінок, бачите? А тепер набрали фарби, і ми зараз будемо
пензликами користатися і інший такий відтінок. Ось у нас що вийшло. Не хвилюйте, якщо ви бачите, там у нас є такий простір. Мені здається, що зелені фарби допоможуть нам зробити листячку. На черзі метелик. Бачите, он який красивий буде метелик. Ну, я думаю, що цей метелик у нас буде жовтенький. Ось подивіться, яка в нас вийшла краса. І поки ми залишаємо наш виріб задля того, щоб він підсох. Коли наш перший шар фарби підсохне, то потім ми можемо з вами приступати к другому етапу розфарбування. Ось і промайнуло декілька годин. За цей час наш виріб, подивіться, отримав ось такий вигляд. Я додала ще зелененькі листочки. Я беру ось такі контурні фарби і буду малювати вже таким чином, щоб створити деякі красиві рисочки, і вони нададуть таку певну яскравість, глибину. Ось подивіться, я натискаю на цей чарівний пензлик, дуже зручно з ним працювати. І ось таким чином, подивіться, будь ласка, я наношу фарбу. Бачите, ось такі пелюсточки з'являються у нас на нашому яскравому червоненькому красунчику квіточки. Бачите? Так. Тепер я так роблю з іншими квіточками. Я хочу ще зробити ось таким чином. Я обвожу кожен пелюсточок задля того, щоб наша квіточка мала ще яскравіший вигляд. Подивіться, будь ласка, ось таким чином. Бачите? Ось так. Просто по контуру. Саме таку маніпуляцію я зробила з усіма елементами нашого розпису. З цього боку. І ось наш чайник. Треба зробити ще одну маніпуляцію, а саме поставити ці вироби, коли ви вже просушите їх 3 дні, до духовки. Духовку потрібно вмикати і ставити ці вироби в холодну духовку. А потім промине 30 хвилин, ви вимкнете цю духовку, не будете відкривати її доти, поки не стане вона холодною, і тільки потім ви дістанете свої вироби. Це робиться задля того, щоб фарба, яку ми нанесли з вами, вона залишилась на цьому виробі. Ну що, до побачення, до наступного майстер-класу!